У Запоріжжі затримали хлопця, який кілька років надсилав погрози про мінування різних об'єктів не лише в Україні, а й за кордоном. Що відомо про телефонного терориста і навіщо він це робив, з'ясовували наші кореспонденти. Це кадри затримання телефонного мінера. На його орендовану квартиру оперативники СБУ нагрянули о 6-й ранку. Телефонного терориста правоохоронці вистежували давно. На його рахунку кілька сотень хибних повідомлень про мінування. Переліку – вокзали, торгівельні центри, атомні станції, греблі Дніпрогесу та інші об'єкти. І не лише в Україні, а й за кордоном. Та найбільше клопоту він завдав ось цій запорізькій школі. Минулої осені тут 19 разів евакуйовували учнів. Заняття зривались чи не щодня. Вже наработана схема, діти вже знали, що робити, підпрацівники – були всі уважні, слідкували за дітьми. Неабияк налякані були і батьки учнів, які фактично чергували біля школи. Ну, мені здається, це якийсь больний чоловік. От больний чоловік, я не знаю, чим діти помішали, чим, хто і за чим. Я не можу навіть, я взрослий чоловік, я навіть не можу зрозуміти. Чому? Телефонним терористом виявився 18-річний юнак. Він кілька років надсилав хибні повідомлення на електронні скриньки СБУ та Нацполіції. За версією слідства, мешканець Запоріжжя створив в одній з заборонених в Україні соціальних мереж групу, в якій за грошові кошти приймав замовлення на псевдомінування різних об'єктів. Такса була від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Зараз хлопець під домашнім арештом у родичів, які мешкають в одному із сіл поблизу Запоріжжя. Більш говірки виявились сусіди. Кажуть, юнака в селі давно не бачили. Він вчився у Запоріжжі. Ну, так все время був какой-то вроде бы как чуть-чуть интересно. Сам по себе. В поліції кажуть, за такі розваги юнак може сісти за грати на 8 років. Працівники поліції нагадують, що злочин вважається скоєним з моменту, коли зловмисник повідомив інформацію про нього в будь-яку організацію, незалежно від того, чи є загроза реальною. Правоохоронці також перевіряють причетність юнака до серії мінувань і в інших регіонах, зокрема Одесі. Там лише за останні тижні вже 4 рази перевіряли сотні десятків на наявність вибухівки. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя.